Від серпня антибіотики продають лише за рецептом. Восени такі правила почали діяти і для психотропних лікарських засобів. Тепер же в аптеці без рецепту не продадуть навіть сироп від кашлю. В сиропі від кашлю є псевдоефедрини. Це речовини, які є стимуляторами. Я думаю, що всі дивилися фільми закордонні, неодноразово бачили, що люди, які зловживають наркотичними середниками і вони не мають доступу, вони купляли 5 пляшок сиропів від кашлю і одноразово їх вживали. Тобто це замінювало ніби дозу того препарату, який вони вживали. Тому ми всі прекрасно знаємо, медики, що таке псевдоефедрин. Він не кожному і може бути призначений. До прикладу, людина, яка є схильність до аритмії або яких є порушення серцевого ритму, такі препарати не призначаються. Тому що навіть одна доза вживання цього препарату може спричинити напад аритмії, невідкладного стану і госпіталізацію. Тобто це є дуже серйозний препарат. З 1 квітня розшириться список медикаментів, які не продавали без призначення лікаря. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, це допоможе контролювати, як відпускають ліки в аптеках та боротися із самолікуванням українців. Повинні рецептурно виписуватися всі ліки, в інструкціях яких написано тільки за рецептом лікаря. Тобто це є препарати, які є в доказовій базі, які входять в національний реєстр препаратів і відповідно вони підлягають рецептурному відпуску. Обов'язково необхідно пам'ятати, що в нас ще будуть відбуватися і паралельна виписка паперових рецептів, тому що залишається все-таки виписка паперових рецептів на офіційні засоби. Тобто це, до прикладу, бовтанки, які виготовляються в аптеках, вони не будуть виписуватися електронним рецептом, тільки паперовим, а також це є пільгові препарати, які підлягають відшкодуванню, вони знову ж таки будуть виписуватися за старим зразком, за паперовим рецептом. Всі інші препарати, це переважній більшості будуть протизапліднім препарати, майже всі протикашльові засоби, які ми звикли використовувати, от відбуватися за рецептурним відпуском. Для чого це відбувається? Для того, щоб забрати самолікування, щоб лікар міг відповідати за контроль якості лікування пацієнта, для того, щоб не було поліпрагмазії, тобто одночасного призначення декількох препаратів однієї тої самої дії, які можуть зашкодити організму, а не допомогти. Ну і знову ж таки, щоб люди не займалися самолікуванням, тому що воно досить часто приносить шкоду, а не користь. Тому що ми чуємо, що цей препарат допоміг комусь знайомих, але натомість людина може мати такий стан організму, при якому цей препарат зашкодить. Ну от, до прикладу, є препарати для порушення згортання крові. Комусь ці препарати призначають за певними показаннями. Людина, якщо є здорова і цей препарат приймає, вона може викликати в себе гостру кровотечу, невідкладний стан. Ну і відповідно тому такі препарати повинні виписуватися тільки за призначенням лікаря. Окрім того, в електронному рецепті не буде назви препарату, лише діюча речовина. У рецептурному бланку буде вказано доза, буде вказано період часу, на який можна призначити, тобто відповідно кількість таблеток. Ще одним є великим нюансом про те, що лікар не має права вказувати торгову назву. Він буде вказувати тільки діючу речовину. З рецептом, який приходить у вигляді смски, пацієнт буде звертатися до аптеки і вже в аптеці на базі цієї діючої речовини йому будуть пропонувати ліки широкого цінового спектру. Тобто людина собі може дозволити як і дороговартісні закордонних виробників купляти за власним вибором, так і дешевші препарати вітчизняного виробника. Тобто тут забирається ще окремо корупційна складова, тому що постійно лікарів звинувачують в тому, що вони виписують тільки брендові препарати певного виробника, вони за то отримують відсотки. Ну тому от Міністерство охорони здоров'я бореться власне і з корупцією, і з поліпрагмазією, і зі шкідливим впливом від самолікування. Медики кажуть, самолікування може спричинити ускладнення недуги. Перше, що ввелось в систему електронних рецептів, це були антибактеріальні препарати, тобто пацієнти дуже часто за порадою тією чи іншою, чи навіть ті рецепти, які ходили в інтернеті, коли ковід тільки почався, пацієнти купляли ті препарати і лікувались самі. Тому навіть від тиску препарати, які будуть входити в цей перелік, це важливо для пацієнта. Пацієнти дуже часто приймають групи препаратів, які взагалі не можна навіть приймати разом. Вони приймають потім гіпотонія, знижений тиск, і дуже важко підібрати правильний
після цього, коли вони приймають велику кількість препаратів, дуже важко підібрати ту дозу і той препарат, який підходить саме цьому пацієнту. При Карпатці нововведення сприймають по-різному. Наприклад, от людині вже треба лікарство, наприклад, ті ж самі гіпотензивні препарати, а лікаря немає на прийомі, але можна їх купити, скажімо так, деякі ліки можна купити безкоштовно. Те ж саме є проблеми з цукровим діабетом, наприклад, люди, які є інсулінозалежні, чи є цей, ну, можливо, коли війде вже все в ритм, вже все стане на свої місця, тоді, можливо, це буде якось і простіше. Ну, поки що є деякі складності. Треба буде ходити постійно, якщо приймаєш постійно одні і ті ж лікарства, то постійно треба буде ходити за рецептами, а старшим людям це теж не дуже добре. Ті, що я знаю, що я приймаю, то я вже купляю цього, що мені виписали, і що я постійно приймаю. А якщо щось таке друге, то я йду до лікаря. Умовно, я захворів, зранку прокинувся, відчув якусь слабкість, пішов до лікаря, лікар мені виписав таблетку, ну, якісь препарати, в принципі, це правильно. Але якщо буде така штука, що я зранку почув, що мені трохи недобре, а до лікаря я записався, от зараз електронна черга там через 2 тижні, типу, ну, це, напевно, не дуже добре. Щоб, ну, якісь мінімальні ліки, скажімо так, прийняти це там, треба чекати на запис 2 тижні чи 3, це дуже багато. Електронний рецепт можна буде отримати незалежно від наявності декларації із сімейним лікарем. Та пацієнт повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Людина повинна перейти на огляд до лікаря. Лікар оглядає пацієнта, створює епізод за певним діагнозом, який буде підлягати під виписку цих препаратів. Після того, під цей епізод лікар виписує обстеження, тобто, знову ж таки, не пацієнт диктує, яким повинні бути обстеження, а лікар диктує. Якщо за першим зверненням і за клінікою лікар може призначити певну кількість препаратів, він їх призначає 1-2, потім додатково даються методи до обстеження, і вже після того, коли оцінюються методи обстеження, ще можливо призначення додаткових медикаментів. Так, звичайно, тому що це повинна бути співпраця між лікарем і між пацієнтом. Призначає лікар, не призначає сам пацієнт і не призначає фармацевт в аптеці. Наша МІС на сьогоднішній день розробляє додатково рецептурне посилання. Ми будемо мати свій такий компонент, відповідно до якого ми будемо виписувати ці рецепти. Станом на сьогодні ми виписуємо пільгові, на сьогодні доступні ліки виписуємо і виписуємо антибіотики. У нас ще появиться просто третя комірка, відповідно до якої ми будемо виписувати всі інші рецептурні ліки. Деякі пігулки проти болю, кашлю чи заспокійливі також можуть належати до медикаментів, відпуск яких повинен здійснюватися виключно за рецептом лікаря. Перевірити це можна в інструкції препарату.